Рекордно коротка кампанія, кардинальні зміни політичного ландшафту, суспільний запит на оновлення еліти та масове включення до списків бійців АТО. Такими, на думку експертів, є головні особливості дострокових парламентських виборів. Серед проблем вони виділяють слабку підготовку багатьох членів комісій, натомість суттєвих порушень не очікують. Продовжить тему Костянтин Єлішевич. Попри бойові дії на Сході, вибори вкрай потрібні. Адже, можливо, це останній шанс змінити країну, каже історик Геннадій Іванущенко. Однак не слід забувати про ризики. Добре, коли оновлюється все, але коли виходить з-під контролю і будь-хто, за деякими прогнозами, зможе в країні в нестабільній прийти до влади, це, звичайно, цього слід остерігатися. Деякі учасники АТО стали кандидатами. Однак використати їх для політичного піару не вдасться, впевнений військовий експерт Володимир Конарєв. Загалом бійцям на Донбасі не до виборів, але їх право на волевиявлення слід забезпечити. Дати воїнам можливість цей вибір зробити, вирішити питання ілюстрації демократичним путем сьогодні, для того, щоб завтра ці ж люди не думали о том, як його вирішити не демократичним путем, путем використання того опыта, і який вони приобретають зараз бойового. Втім, механізм голосування в зоні АТО вже є. Потрібна лише воля командування. Щоб ті частини, які знаходяться зараз в Луганській, Донецькій області, централізовано написали заяву в найближчий орган ведення Держреєстру. Відповідно, їх вилучать із списків виборців за місцем проживання і включать в списки виборців дільниці найближчої до їх розташування. І в день голосування вони зможуть там проголосувати. Олексій Захарченко нагадав сумчанам про необхідність перевірити себе у списках і порадив завчасно визначитися з симпатіями, адже на руки видаватимуть одразу два бюлетені. Є кадрова проблема. Ледь не кожен другий член комісії – новачок. Хотілося, щоб таки звернули увагу саме при підготовці не симпатії, не політичне переконання, а враховувався стаж людини хоч якийсь. Дуже важко, коли комісія немає досвіду і дуже слабо підготовлена. А часу на навчання її практично немає. Але молодь дуже дуже сприйнятна до всього нового. Вона гарно навчається і на російській мові вона не іспорчена старим досвідом. От і як ми бачимо, вибори останнього президента пройшли досить чесно. Найбільше питань до округу номер 159 центром у Глухові, де головою і заступником голови комісії є мати і донька. За словами експертів, більшість цієї ОВК фактично сформована з представників одного кандидата. Зафіксовано і агітаційний фальстарт. Ще партія, наприклад, Гібка не провела свій з'їзд, але бігборди вже висіли або там Батьківщини. Також кандидати-мажоритарники деякі, наприклад, кандидат по Охтирці Ірина Купрейчик розмістила в Охтирці Тростянці свої бігборди як народний депутат. Також Володимир Шульга, який вже не є головою обласної державної адміністрації, в Бурині розмістив вітання буринчанам. Можливі випадки підкупу, але в цілому порушення будуть переважно технічними, кажуть фахівці. Адже після Євромайдану і АТО люди сильно змінилися. Костянтин Єлішевич, Микола Ніколаєнко, Сергій Сурков на часі новини.